Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про життя Торчинської громади напередодні чергової сесії. У мене в гостях голова Торчинської громади Юрій Кревський. Вітаю вас у студії. Також вітаю вас, вітаю наших телеглядачів. Розпочну, якщо дозволите, безпосередньо із бюджету. Згідно відкритих даних, бюджет на 2023 рік у Торчинській громаді складає 109 мільйонів 352 тисячі 900 гривень. Із них безпосередньо громада сама планує заробити понад 49%, дотації планує отримати майже 12,5% і субвенція складає 38,3%. Як плануєте виконати цей бюджет? Чи вдасться? Тому що, знову ж таки, от я почав із того, що планується сесія буквально незабаром, і на неї вже винесено питання про внесення змін до бюджету. Ну, якщо говорити про бюджет, то дякую Богу, що не дивлячись на цей непростий час, складний, в який ми ж сьогодні живемо, нам вдається виконувати бюджет цього року. І станом на сьогодні навіть вдається його перевиконувати. От тому з'являються можливості для додаткового спрямування певних видатків, от які конче необхідні там і громаді, і поза громадою, да, от з подіями, які пов'язані там з тією бідою, яку ми переживаємо. От, тобто все нормально. От я думаю, що проблем цього року з виконанням бюджету у Торчинській громаді не буде. Завдяки чому вдається перевиконати? Ну, тут досить така непроста відповідь на це питання. Чому? Тому що бюджет складається з багатьох факторів. Да? От ми десь розуміючи, навіть коли почались відомі події, да, в країні, от і ризики, от цими подіями були пов'язані з тим, що будуть невиконання бюджетів, в принципі, так і сталося, по багатьом напрямках надходження змінилися, впали. От ясно, що заставило десь місцеві ради активніше працювати по тих напрямках, де, якби, ну будемо казати так, де ми впливаємо от саме ми. Да, це земля, в першу чергу, да, більш детальніше ми стали займатися цими питаннями, да, десь шукати резерви, так, і завдяки тому, ну і дякуючи також нашому ключовому підприємству, це Волиньхолдинг, як ви знаєте, компанія Nestle, яка розміщена у нас на території, от вони, слава Богу, також працювали весь період, да, і навіть десь працювали із більшими об'ємами, відповідно, надходження ПДФО були в нас навіть вищі за планові, тому в цілому проблем не маємо. Бюджет військовий, так, здебільшого у всіх громадах, тому що справді голови громад говорять про те, що розраховували на менше і раді тому, що вдається або виконати, або перевиконати. Як водночас і допомагаєте, можливо, війську, можливо, волонтерам у боротьбі із російським ворогом? Ну, я, знаєте, скажу вам так, що я думаю, що кожна громада сьогодні усвідомлює, в які часи ми живемо, і пріоритет номер один це війна, безумовно, от, і не виключно є і Торчинська громада. Я навіть так би порівняв би, да, якщо довоєнний час, так, і тепер, то, напевно, що 50% роботи керівництва громади якраз спрямовано у напрямку, пов'язаному із тією бідою, яка відбувається. От, і я дуже гордий за громаду в цілому, тому що є про що сказати, що саме я маю на увазі. Да, якщо говорити про бюджет громади, так, то на сьогодні громада перерахувала вже кілька мільйонів гривень на підтримку різних речей, які пов'язані саме з війною. Да, я не буду десь свідомо називати точні цифри, я думаю, напевно, це не потрібно. Але кілька мільйонів гривень – це є досить суттєво. Також хочу сказати кілька слів про інші види допомоги. Це і осередки волонтерства, які існують в громаді. Практично в кожному населеному пункті є такі осередки. І вони складаються з тих місцевих жителів, які також, повірте мені, досить суттєво з першого дня і до сьогодні досить суттєво допомагають. От це тонни різної продукції, і продуктів харчування, і збору коштів, у тому числі і громада, і сама влада в цьому приймає участь. Це і депутатський корпус, і виконавчий комітет. Якщо в нашому випадку говорити, одноденний заробіток кожного місяця
В нас є активісти, які збирають. От ми купляємо зазвичай багато речей, які пов'язані з війною, але такий ключовий напрямок у Творчині – це в основному автомобілі. На сьогодні ми десь придбали більше 20 автомобілів для різних військових частин, я підкреслю, за кошти людей, які отримують заробітну плату в бюджетних установах. От, якщо в цілому по громаді, то я думаю, можна сміливо цю кількість помножити на два, тому що є ще осередки волонтерські, які також це роблять. От, це що стосується автомобілів. І не тільки єдиними автомобілями, багато із амуніції, багато із продуктів харчування, десятки, можливо, і сотні тонн різної продукції, гуманітарної допомоги було відправлено з громади. І найголовніше, що на сьогодні ця робота продовжується. Да? І ми прекрасно усвідомлюємо і розуміємо, що війна не закінчилась. От, і ми і надалі будемо, я надіюсь, не менш потужно, а можливо, ще будемо її і більш потужно організовувати цю роботу. Зміни до бюджету, які будуть на найближчій сесії, теж стосуватимуться збільшення допомоги військової, чи це в тому числі так. Інших питань? В тому числі так, так. Основні зміни до бюджету, вони будуть стосуватися якраз питання, пов'язані з військовими діями. Чого ще тоді буде стосуватися, окрім цього? Ну, безумовно, не треба забувати, що при всій повазі до тих, навіть не повазі, розумієте, ну, при тій біді, яку ми сьогодні переживаємо, але є ще і питання, яке стосується життєдіяльності громад. Да? Тут лишилися матері, тут є переселенці, внутрішньо переміщені особи, тут є просто люди, які також хочуть жити, хочуть отримувати якісь певні послуги. Да? Це і житлово-комунального господарства, так і... І багато речей, які треба робити, і десь щось десь ремонтувати, якісь поточні ремонти. Да? Тому, безумовно, да, ми сьогодні менш уваги приділяємо цьому напрямку. У нас пріоритетна війна, це безумовно. Але також є багато проблем, пов'язаних з цим напрямком. Тому деякі видатки будуть пов'язані із цими ремонтами, такими поточними, десь доріг, де вже дуже складно, де вже критична ситуація, да, з тими самими освітянськими закладами, дошкільними, шкільними. От, ну, слава Богу, ми вже по всіх закладах завершили роботи по укриттях. От, всі заклади працюють. От, всі вони були виконані на 95% за рахунок місцевого бюджету. От, чому 95%? От, були в нас випадки, де люди також долучалися до цієї роботи. Це і Боянівська школа, це і в садові садочок, і люди, і просто підприємці, які допомагали цю роботу зреалізувати. І сьогодні маємо результат. Всі садочки, всі школи Турської громади мають укриття, які пройшли відповідні перевірки, от, мають дозвіл на їхню безперебійну роботу. Це також, ми вважаємо, досить хороший результат. Ще одне питання щодо наповнення бюджету безпосередньо. А будучи у цій студії минулого разу і спілкуючись з моїми колегами, ви говорили про те, що чимало людей, які займаються, зокрема, приватним господарством, там вирощують ягоди, продають їх потім чи то городину, навіть не мають елементарно зареєстрованого фізичного особу-підприємця, відповідно, не сплачують податки до громади. Чи вдалося, можливо, за цей час питання якось вирішити із цими людьми? І оскільки зараз якраз городний сезон, то так само отримати в бюджет додаткові надходження? Ні, насправді ні. Як, що чесно називати, сьогодні з точки зору надходження податків, от і в той період, і сьогодні, саме от цієї частини цих підприємців, які знаходяться в громаді, я думаю, що суттєва ситуація не змінилася. Більше того, я переконаний, що вона зміниться тільки тоді, коли буде трошки змінена законодавча база на державному рівні. От, коли будуть певні законопроекти, які вже сьогодні, я знаю, вони існують, от, якщо вони будуть проголосовані у Верховній Раді, і тоді, я вважаю, вона суттєво зміниться, от, і тоді ці надходження ми будемо отримувати, і люди усвідомлять, що це треба робити. Чи можете пояснити, що потрібно саме, що саме має змінитися? Розумієте, сьогодні, ну, будемо говорити так, адміністрація податків здійснює податкова, да, от, і не завжди органи місцевого самоврядування і податкова, скажімо так, мають точки дотику в цих питаннях, от, тому що я і розумію десь податкову інспекцію, тому що їх в першу чергу хвилюють не сплати десь більш масштабні, да, а
на рівні там будь-якого села, де, умовно кажучи, 10-15 підприємців, які могли би там платити єдиний податок, і це незначні кошти з точки зору податкової, ну, з точки зору громади, вони є немалі. Да? Чи наймана робоча сила. Для цього треба податковий інспектор разом із представником місцевого самоврядування. Це треба об'їжджати людей, це треба людей переконувати, це треба людей, перш за все, пояснювати їм, от, і навіть, напевно, і робити якісь непопулярні кроки. От, ви знаєте, як, ну, зазвичай наші люди реагують на оці всі питання, пов'язані з оподаткуванням. Да, вони, на превеликий жаль, не звикли цього. Да, от я не раз був свідком був того, що підприємці говорять про те, ну, а що нам дала держава? Да, от, наприклад, да, що нам дала? А ми от самі, ми от почали, ми от десь там розвиваємося. Я не буду зараз називати там той чи інший населений пункт, не суттєво. От, фактично, зараз дуже багато є в нас людей, які займаються сільським господарством, і в тому числі з найманою працею, да, і та наймана праця, вона не оформлена. От таким чином, яким би треба було, щоб вона була оформлена, на превеликий жаль, як завжди, люди в нас дуже добре знають свої права, але не завжди обов'язки. Ну, але я думаю, що ця ситуація найближчим часом вона зміниться. От є законопроект, я зараз не буду деталі цих законопроектів вам переповідати, тому що, по-перше, це законопроект ще. Да? От він буде доопрацьовуватись, напевно, у Верховній Раді, але там вже є цікаві речі. От я знаю, я знайомився з ними, які, скажімо так, от не дадуть можливості працювати поза законом такій групі, скажімо так, підприємців. Зрозуміло. Ще одне питання, яке буде на сесії, це щодо внесення змін до програми благоустрою населених пунктів. Але, як мені відомо, і так само розповідали інші голови громад про те, що минулого року було дуже складно з благоустроєм і з певними ремонтами, зокрема через заборону уряду. Цього року вже щось можна робити, я так розумію, плануєте? Бачите, так, певні послаблення зараз, ну, якщо так можна сказати, да, от в тому напрямку є, десь держава дозволяє певні видатки, які не дозволяли, як ви сказали, досить правильно. От попередній рік, да, це і ямкові ремонти доріг, да, от це і видатки пов'язані з, ну, будемо говорити так, там ще рік назад ці видатки, вони фактично там на 100% були прив'язані до війни і все, що пов'язано з війною, да, укриття там і таке і інше. Сьогодні десь дозволяють ще, слава Богу, да, ще якісь моменти життєдіяльності громади фінансувати. Да, тому ми маємо намір, в першу чергу, дороги. Да? От дороги місцеві і вторчені центральну дорогу ми маємо намір зробити. Да? Там десь оголошений був тендер, який відбувся вже буквально на днях. Є переможець, там десь трошки більше 500 000 гривень буде виділено для ремонту центральної вулиці. Крім того, велику увагу ми зараз приділяємо безпеці. От, безпеці і по державній дорозі, яка проходить через громаду, і на тій же вулиці Незалежності поточній. Безумовно, це питання безпеки, воно стосується кожного населеного пункту. Певні речі ми хочемо в цьому напрямку зробити. Зараз ми виділяємо гроші також на облаштування схеми руху по вулиці Незалежності, от, з погодженням всіми відповідними службами і з потім реалізацію цього проекту, мається на увазі там і розмітка така, як потрібно, і дорожні знаки, і особливу увагу будемо приділяти тим частинам вулиць, де знаходяться дитячі садочки, де знаходяться школи. От десь проект, десь самі роботи, от, тобто в такому плані. Ви вже самі почали розповідати про вулицю Незалежності. Це, от, зокрема, дорога державного значення Н-22, яка проходить через Торчинську громаду. І там, на жаль, відбувається досить часто ДТП, і, зокрема, з потерпілими. Як цю ситуацію будете вирішувати? Тому що мої колеги робили вже сюжет про велику кількість ДТП саме на цьому перехресті. І ви згодом, здається, зустрічалися безпосередньо з представниками Міністерства внутрішніх справ у Волинській області. Що буде в результаті для того, аби забезпечити безпечну ситуацію і дотримання правил дорожнього руху? Ну, я думаю, ви погодитесь. Взагалі, безпека на державній дорозі, да, це досить таке широке питання, я би сказав би. Да? От якщо порівняти от об'єктивно, давайте порівняємо будь-яку державну дорогу там в Україні і, наприклад, ту ж державну дорогу там в якійсь розвинутій країні Європи. Да? Чи є різниця?
місцевими дорогами. Безумовно, вона є. Да, коли вже там ми говоримо про якусь розвинуту європейську країну, то там вже сьогодні вирішується питання, взагалі людина не може навіть, не має доступу, да, до цієї дороги. Тобто надземні, якісь підземні переходи, там якісь забирається шум, там не говорячи вже про розмітки, про регулювання, якісь світлофори там і таке інше. То, на превеликий жаль, сьогодні наша держава таких можливостей ще не має, ми маємо це усвідомлювати. Окрім того, кілька років назад ця державна дорога, яка проходить через Тружницьку громаду, була капітально відремонтована і дійсно вона якісно була зроблена, вже кілька років вона служить і, слава Богу, досить в якісному стані знаходиться. І на той момент, коли робився цей капітальний ремонт цієї дороги, да, навіть будівництво, да, то ясно, що був розроблений проєкт і зрозуміло, що цей проєкт погоджувався всіми відповідними службами. Повертаючись до зустрічі з фахівцями, я оголошу такі основні моменти. Да? Тобто, от фахівці говорять про те, що ця державна дорога на сьогодні відповідає всім нормам безпеки. Тобто, все, що там планували, все було в свій час, роки 3-4 назад, коли вона робилась, зроблена. І безумовно, що чи можна там покращити безпеку? Безперечно, можна. Безперечно, але ми маємо всі усвідомлювати і розуміти, для того, щоб на цій дорозі покращити безпеку, відповідно, треба фінансовий ресурс. Чітко треба розуміти, що це державна дорога. Чітко треба розуміти те, що це є об'єкт підвищеної небезпеки. Об'єкт підвищеної небезпеки. Саме так, на превеликий жаль, не завжди люди, які мешкають поряд цією дорогою, які десь тим чи іншим чином навіть пересуваються по ній чи переходять, її не завжди це усвідомлюють, що це є об'єкт підвищеної небезпеки. Так? І з тією метою ми і просили фахівців, щоб вони допомогли громаді, от, не дивлячись на те, що ця дорога є державна і у власності Волинь-Облавтодора, да, от, і якби тільки з дозволу Волинь-Облавтодора там можна щось робити, відповідно робити фахово, робити через проекти, через погодження. Да. Ми звернулися з таким проханням, що ми би хотіли на певних відрізках цієї дороги підвищити безпеку. Завдяки чому це буде відбуватися? Тому що попри, так як ви сказали, відповідь з міністерства, що дорога відповідає безпековим стандартам, все ж таки аварійність на даній ділянці підвищує. Безумовно, безумовно вона є. Ну, я вам так більш трошки деталізую, да, це питання. От коли там люди говорять про те, що ми би хотіли, і ми би хотіли, і я би хотів би. Угу. Як голова громади, наприклад, щоб на цьому відрізку дороги були камери, які би фіксували би швидкість. Але коли ми почали вивчати питання разом із фахівцями, що таке ця камера, да, і як її встановити, да, виявилось не так все просто. Тобто дозвол на встановлення таких камер дає міністерство. Більше того, от як мені пояснили власники цієї дороги, спеціалісти Волинь-Облавтодора, ці камери ставляться на тих відрізках державної дороги, які є аварійно небезпечні. Аварійно небезпечна ділянка державної дороги також має під собою, так, певні, ну, будемо казати так, певний фундамент. Так, що це означає? Це означає, що на певному відрізку дороги, як я собі розумію, ну, напевно, що так, так, десь трапляється дуже часто якась кількість аварій. І коли ми написали офіційне звернення в Облавтодор з приводу того, щоб ми хотіли би таку камеру, от вони нам відповіли, що в межах Тушинської громади на державній дорозі Н-22, ну, тобто це Луцьк-Володимир-Волинськ, аварійно-небезпечних ділянок в межах Тушинської громади немає. Гаразд, але яке рішення тоді буде в результаті? Ви сказали, ми розуміємо, що є, точки дотику. Є і інші шляхи, якби ми запропонували свою участь в цій історії. Да? От, угу. Участь громади, тому що ми розуміємо, що це наші люди. Да? От, люди там живуть, люди десь там переходять і зіштовхуються з цими моментами. Не завжди люди хочуть, вибачте, піти через пішохідний перехід офіційний, який там через 50 метрів, їм хочеться йти там, угу. Там, де ближче, да? І наш обов'язок влади десь все-таки, якщо не достукатись до людей, будемо говорити так, через психологію, да? то створити якісь такі умови, щоб все-таки люди безпечно там переходили і чи десь якось співіснували з нею. Да? Тому ми запропонували власникам свою допомогу як громади і навіть виділення коштів на цю державну дорогу, да, що ми готові дати субвенцію
облавтодору, тільки допоможіть нам облаштувати, щоб там було безпечніше. От, ну, зараз мова йде про перехрестя, якраз при в'їзді в селище Торчин, от, яке на нашу точку зору якраз є найбільш таке непередбачуване, але знову ж відповідь на питання, що там треба встановити на державній дорозі, да, саме на цій ділянці, я думаю, ви погодитесь, мають дати фахівці. Тому ми підписали угоду з проєктною організацією, яка зараз займається вивченням потоків транспорту, всіх від'ємних якихось фахових моментів. І після того вони запропонують нам, громаді, і власнику Волинському облавтодору варіант вирішення цього питання. Да, це може бути світофор, це може бути кілька світофорів, це може бути якісь додаткові облаштування, якісь переходи додаткові. Але ну, ми маємо з вами розуміти також, що це буде потребувати реалізації. Потім ці речі, я переконаний, що це будуть мільйони гривень, але по крайній мірі проєктну документацію ми точно виділяємо гроші з бюджету громади, і ми готові її оплатити, погодити всіми відповідними службами і далі вже бачити відповідно до кошторису цієї проєктно-кошторисної документації, як будемо рухатись далі. Окрім того, ми хочемо встановити там камери просто відеонагляду, які ми можемо встановити з дозволу власника, тобто облавтодора, і ми вже виділили гроші на ці камери, і зараз триває закупівля. Зрозумів і почув вас. Перейду до наступного питання, те, яке буде розглянуто на сесії, це, зокрема, про передачу майна комунальної власності та нематеріальних цінностей у комунальну власність неприбуткового комунального підприємства Торчинська районна лікарня Торчинської селищної ради. Розкажіть, що це саме має бути? Це вже, я так розумію, повноцінно лікарня буде обслуговуватися. Ні, трошки, і належати саме громаді. Трошки справа не в тому. От лікарня і так належить громаді. Вона була передана в свій час з районної комунальної власності у власність громади. Тут мова йде про те, що ми хочемо віддати амбулаторію, яка знаходиться в селі Хорохорин, яка в свій час була збудована за гроші держави. От, і ми її просто хочемо за такий ну, технічний крок віддати на Торчинську лікарню на баланс, от, тому що в Торчинській лікарні вже на сьогодні створена так звана первинка, от, сімейні лікарі, і буде логічно, що і цей об'єкт, який амбулаторії в Хорохорині, буде також в них на балансі, і вони якби будуть вже саме Торчинська лікарня з її головним лікарем і з тими фахівцями, які там є, будуть будувати в громаді первинну галузь медицини. От і все. Зрозуміло. Ще одне питання, і вже, напевно, останнє щодо сесії. Це про інтеграцію внутрішньопереміщених осіб в громаду. Як плануєте це робити? Адже на території громади є чимало людей, які були змушені покинути свої домівки через війну і далі проживають. Ну, дивіться, сьогодні в нашій громаді десь біля півтори сотні внутрішньопереміщених осіб. Так, от, і ясна річ, ми звертаємо на них увагу. Ми з першого дня старалися їм допомагати і по сьогодні також допомагаємо десь продуктовими наборами, десь виділяємо кошти з бюджету, десь поза бюджетні можливості знаходимо якісь. Прекрасно усвідомлюємо і розуміємо, що це вразлива така частина от людей, які приїхали, прийшли з біди, да, які дуже часто лишили свої помешкання, а в декого взагалі його немає. Да. От, і тому ми маємо пропонувати людям якісь варіанти. Да. У нас є декілька будівель комунального майна, які сьогодні не використовуються. Да. От ми залучаємо десь інвесторів, десь в різних програмах приймаємо участь з приводу того, щоб це майно можливо перетворити з часом в житло. От, для тих же внутрішньопереміщених осіб і їм його на якихось умовах передати. От, також люди живуть сьогодні з громадою, люди живуть вже більше року. От, ну, в різних ситуаціях по-різному, але основна кількість вже більше року. От, вони вже є частиною от, нашої громади. Так, вони мають якісь потреби. Ми відкривали свій час для них там пральню, так, десь там стараємося їм чим можемо допомогти, але розуміємо, що вони в інших умовах, чим інші люди, які тут
які тут проживають весь час, так, от працевлаштування їхнє в перспективі, так, от це і знову ж та історія Nestle і компанія, яка зараз заходить до нас, от і будуть з'являтися додаткові робочі місця. Тобто тут у нас дуже такі великі грандіозні плани. От і я переконаний, що найближчим часом вони будуть здійснюватись, от саме в допомозі в пожитку, от і працевлаштування цих людей. Оце якраз і є ця інтеграція. От більше того, можливо, не дай Бог, от, але можливо, ще ця кількість буде збільшуватись, от і люди будуть приїжджати. І ми маємо бути до цього готові. Водночас, трохи ще до повномасштабного вторгнення були проблеми, якщо можна так сказати, з інтеграцією людей ромської національності, які живуть так само на території громади. Чи це питання вже вирішено, чи долі досі є якісь, можливо, конфлікти? Ні, тому що на вас було, знаєте, навіть штраф, так, було накладено за розголос персональних даних. Ми його оскаржили, результат був, значить, на нашу користь, скажімо так, цей штраф був знятий. Це було рішення міськрайонного суду, потім в апеляції ми виграли справу. От і все-таки довели свою позицію. От в цілому я не бачу сьогодні проблеми з ромською національністю. Тим більше, якщо об'єктивно говорити, то велика частина цих ром зараз мігрувала. Да? От і їх на території громади вже немає. Де вони зараз знаходяться? Ну, по моїй інформації, десь дехто навіть в деяких країнах Європи. Да? От з тими, що лишились після того інциденту, який у Турчині колись був, ви пам'ятаєте, з військовим, да? Так. От, слава Богу, у нас все заспокоїлось. От, я надіюсь, що кожен зробив свої правильні висновки. І, ну, і взагалі ці події, які відбуваються, взагалі війна, я думаю, що впливає на всіх. І десь передивилися погляди на свої кроки, я думаю, в тому числі і роми, і багато хто. Да? Тому зараз такої проблеми не існує. Взагалі, от в громаді люди конфліктують, чи знову ж таки через цю всю ситуацію трошки стало набагато легше? Бо я знаю, що часто у сільських, селищних громадах до тичні бувають і голови, бо змушені вирішувати певні конфлікти. Ви знаєте, конфліктів фактично немає ніяких. Єдине тільки ми розуміємо, що дуже важко людям. Дуже важко людям, особливо тим людям, діти, яких родичі, яких зараз перебувають у лавах Збройних сил. Не просто сьогодні економічно, да, не просто сьогодні з робочими місцями. Люди розуміють, що біда в країні, і якби от переважає така позиція. Да? От, ми прекрасно це усвідомлюємо. І навіть десь, умовно кажучи, да, ну, виходимо з того, да, і розуміємо. Навіть якщо десь і влада в чомусь там 100% ми переконані, що ми праві, але ми розуміємо ситуацію. Ми розуміємо, що людям важко. От, і тому десь навіть самі йдемо на поступки, де б ми не мали би йти, але розуміємо, що тяжкі часи і мусимо любим чином підтримати людей. Попри важкі часи, підтримуємо не лише ми, українці, в себе вдома, а і наші іноземні партнери, зокрема на території Торчинської громади буде нове виробництво, про яке ви вже декілька разів згадували за час нашої розмови. Це компанія Nestlé оголосила про інвестиції ще у грудні 2022 року, і вони складають загалом 40 мільйонів швейцарських франків. Це буде додаткове будівництво до виробництва, яке вже є на території Торчинської громади у селі Смолигів. Це буде розширення виробництва, в принципі, вермішелі на території України. Розкажіть детальніше про цей проект, скільки додаткових робочих місць можна буде отримати в громаді завдяки розширенню цього виробництва. Я коротко спробую вам дати інформацію ту, якою володію я, але буду це робити досить обережно, тому що, ну, знаю ставлення компанії взагалі до будь-якої інформації публічної. На там існують певні правила. От, скажімо так, це безумовно дуже-дуже важливий крок Nestlé, і він дуже важливий не тільки в контексті Торчинської громади, а взагалі, я думаю, і Західної України в цілому. Да? От, наскільки мені відомо, це по
в своїх об'ємах, це друга інвестиція в країні взагалі. Країна, яка в війні, от, і така інвестиція відомої європейської компанії, яка має більше 500 заводів по цілому світу, да, це серйозно. Да? Тобто в Смолигові створюється так званий хаб, який передбачає, простими словами, сьогодні йде релокація бізнесу з міста Харків, це торгова марка Мівіна, яка в Харкові знаходиться, от, частково переїжджає на терени нашої громади. Угу. Свій час, десь більше 10 років назад, на території Смолигівської сільської ради був збудований завод, який, в принципі, до цього часу не запускався. Він був збудований і використовувався там частково як логістичний центр для Волиньхолдингу, для підприємства, яке уточнені. От зараз компанія прийняла рішення запускати ці виробництва, ці потужності. Безумовно, там будуть певні роботи зроблені по цьому заводу з точки зору реконструкції. Тобто там свій час, 10 років назад, коли він будувався, планувалося одне виробництво. Сьогодні буде трошки інше. Це вермішель Мівіна. От, правильно ви сказали, саме вермішель. От, і наскільки я розумію ситуацію, цей перехід буде поетапний. От. Тобто принципове рішення компанію прийняти. По термінах початок наступного року, я так розумію, має вже виходити перша продукція. Ну, для нас, безумовно, це просто супер інформація і новина. Ми з перших днів війни, десь контактуючи, я особисто контактуючи з керівниками Нестле, ми розуміли, що може відбутися перехід з Харкова, тому що, ясна річ, контакти з агресором. От, і ми завжди висловлювали позицію, що ми готові. Ми готові приймати, ми готові все, що ми можемо на місцевому рівні зробити, для вас зробити, безумовно, в межах існуючого законодавства. І коли ми знали про те, що таке рішення прийнято, ну це супер. Це як мінімум на першому етапі, я думаю, кілька сотень робочих місць, 3-4 сотні. От, але, як я розумію, це виробництво, воно більш зорієнтоване на європейський ринок. Да? І дуже європейський ринок потребує великі об'єми цієї продукції. От, тому сказати кінечну кількість робочих місць, які ця історія може створити в турецькій громаді, ну, це можуть бути і тисячі. От, тому це починається ця релокація. От, там дуже багато є таких речей, які треба десь і нам, як органу місцевого самоврядування, долучитися і допомогти. Це в тому числі з переселеннями фахової частини працівників, які були у Харкові. Там не кожен, напевно, згодиться десь переїжджати. Хтось згодиться, треба буде вирішувати питання житла. Безумовно, там Несле буде цим займатися, але десь і ми також будемо дотичні і будемо сприяти цим питанням. Ми готові на 100% все від нас можливе зробити для того, щоб Мівіна сюди перейшла і запрацювала на повну потужність. Ви маєте на увазі допомогти в плані того, щоб забезпечити від громади житлом? Чи просто посприяти в тому, аби компанія знайшла необхідне житло для своїх працівників? Так, тут ще не зовсім і компанія, і ми до кінця розуміємо, яким чином буде вирішуватись питання житла. Да? Якщо ми говоримо сьогодні, там, наприклад, якщо є такі можливості, десь от, і Несле прийме таке рішення, да, буде інвестиційно цікаво будувати якесь житло, ми вже сьогодні готові розглядати, там, виділяти земельні ділянки під це, наприклад, да, там, комунікації підводити навіть за рахунок місцевого бюджету. Тобто багато є, тут можна довго про це говорити, можливо, на першому етапі це буде десь винайм житла. Ну, це зараз займається Несле, але в деяких таких моментах, да, вони з нами контактують, і якби де ми можемо щось їх підтримати, то, безумовно, ми будемо. Якщо говорити про робочу силу, ви сказали, що це на перших етапах декілька сотень додаткових нових робочих місць. Так. Надалі це може бути навіть декілька тисяч робочих так. місць. А як щодо наповнення бюджету? Чи розраховували ви вже, можливо, якісь його збільшення? Чи розумієте ви, ні, ну, безумовно, чим більше людей запрацює, там, чим більше створиться робочих місць, тим більше ПДФО прийде в громаду. Да, тому це стратегічне підприємство, воно до цього часу без Мівіни, воно було ключове з точки зору компанія Несле, Волиньхолдинг, з точки зору надходження до бюджету Торжської громади. З цією історією хапа в Смолигові зрозуміло, що ми надіємося і ми хочемо, чим більше місць, тим більше грошей, тим більше можливостей. Тому для нас це пріоритет.
Зрозуміло. І дозвольте вже на сам кінець уточнити питання щодо будівництва спорткомплексу і дитячого садочка у Торчині. А вони здійснювалися, наскільки мені відомо, в рамках великого будівництва, але, на жаль, були зупинені ось із початком повномасштабного вторгнення, хоча готовність цих об'єктів досить таки на високому рівні. Що буде з ними далі? Тому що я неодноразово про це говорив, але я так попробую зараз таки знайти основні моменти. Mm-hmm. Да, от чітко, бо не завжди всі розуміють, от саме телеглядачам треба розуміти, що один і другий об'єкт з самого початку будувався з розрахунку на підтримку держави. Тобто великий дитячий садочок побудувати силами територіальної громади неможливо. Тому що вартість дитячого садочку, який ми в Торчині будуємо, це на сьогодні десятки мільйонів гривень. Вартість спортивного комплексу також десятки мільйонів гривень. Також цей об'єкт планувався будуватися за державні гроші. От, безумовно, надання державних грошей потребує і співфінансування місцевого бюджету. Ну, це зазвичай на рівні 10%. От, ми погоджувалися на це і ми були готові. Що стосується садочка, садочок років вже, напевно, 10 назад десь приблизно, орієнтовно, да, десь почав будуватися, десь роки 2 чи 3 держава пофінансувала, потім фінансування зупинилось. Що стосується спортивного комплексу, до подій от, війни, в принципі, він фінансувався, і ми його планували завершити навіть десь от в 2022 році, але війна втрутилась. От на сьогодні висока його, ну, будемо казати так, відсоток цього об'єкту, от, але коли держава надасть на ці об'єкти гроші, ну, великий знак питання. Давайте об'єктивно це розуміти і говорити. Да, ми прекрасно усвідомлюємо. Ще раз кажу, що відбувається, і з розумінням ставимося до цього. Але якщо такі можливості будуть, ми все-таки здійснюємо такі, ну, спроби, скажімо так, затягнути цей фінансовий ресурс, от, і не виключно. Чи може громада самостійно завершити? Ні, це нереально. Бо якщо по спорткомплексу сьогодні говорити, розумієте, якщо, наприклад, там кошторисна частина будівництва там 3 роки назад, вона ж була одна, да? От, якщо сьогодні перерахувати кошторис, то воно зміниться. Це і будматеріали, це і роботи, це і заробітні плати, це вже зовсім інша історія. Да? От, якщо там, по-моєму, по спорткомплексу первинний кошторис був в районі 30 мільйонів гривень. Да? А провівши тендер, підрядник переміг там, по-моєму, 26 чи 27. Тобто там 3 мільйони опустився і підписав угоду, що він побудує за 27 мільйонів гривень. Це 3 роки назад. Да? То сьогодні ми зараз спорткомплексу буквально там місяць назад робили коригування кошторисної документації, і при тому, що він вже збудований там на відсотків 40, да, от коригування дало нам цифру, от і вже, по-моєму, пройшло експертизу, да, державну, що ще біля 40 мільйонів гривень треба для завершення робіт. Тобто навіть більше, ніж початково. Уявляєте, да? Ну, тобто тут треба ці процеси розуміти. Зрозуміло. Я дякую вам, що відповіли на усі мої питання. Я бажаю успіхів у вашій роботі і у всіх тих проєктах, які ви розпочали, аби вони завершились успішно. Спасибі вам, всього хорошого. Дякую. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.